Переносити заняття та черпати воду, яка тече зі стелі, змушені викладачі Черкаської музичної школи номер 1. Усі роботи у будівлі має виконувати компанія-підрядник. Утім, усувати наслідки танення снігу у цій частині закладу він відмовляється. Детальніше розкаже Ольга Гуржій. Ранок понеділка у Черкаській музичній школі номер 1 розпочинається з прибирання. Від п'ятниці в коридорі закладу тече стеля. Однак, за словами директора школи Юлії Темченко, підрядник, який займається реконструкцією будівлі, відмовляється визнавати проблему. У нас на сьогоднішній день ми бачимо яке затікання, якого могло не відбутися, якби підрядник вчасно контролював стан будівлі. Буде безумовно далі розвиватися тут грибок, який не повинен бути в навчальному закладі. У нас потрібно зараз буде змінювати нашу підлогу і... Черкаській музичній школі номер 1 майже 150 років. Реконструювати будівлю розпочали у 2016-му. Тоді через тендер заклад уклав угоду з компанією-підрядником. Втім, та кілька разів не освоювала кошти. Через це процес реконструкції будівлі призупинився. Були розпочаті роботи в кінці року, проте в дуже малих обсягах вони були виконані. На 2016 рік також були передбачені кошти. Також вони не використалися, і в 2017 році також передбачався 1 мільйон гривень, але з них підрядник використав тільки 300 тисяч. Нині доступу до частини будівлі, де відбувається реконструкція, адміністрація музичної школи не має. Виконувати будь-які роботи тут може лише підрядник. Утім, сніг у напівзруйнованій будівлі він не прибрав. Через це почав текти дах і в тій частині, де відбувається заняття. Підрядчик відмовляється підписувати акт, хоча ситуація очевидна. І я сподіваюся, що совість є і нам допоможете відробити первоначальний стан і зробити ремонт. Через підвищену вологість у музичній школі почалися проблеми з електрикою. Цієї ночі помилково спрацювала пожежна сигналізація. Лампи мерехтять, а у класах, розташованих найближче до місць, де тече стеля, доведеться або скасовувати заняття, або проводити їх в інших аудиторіях. Сирость, яка для студентів недопустима. И прежде всего это нехватка помещений, потому что в школе обучается больше 600 детей. Вот. И классов у нас здесь, хотя кажется и школа не маленькая, да, но на самом деле классов не хватает очень. Вроде бы уже и деньги выделены, да, но теперь проблема найти нормального подрядчика, который будет не просто сможет там развалить и построить все, который сможет реставрировать это здание, которое является исторической памяткой. Поспілкуватися із директором компанії-підрядника нашій знімальній групі протягом дня не вдалося. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Утім, директор Черкаської музичної школи номер 1 Юлія Темченко сподівається, що невдовзі підрядник продовжить роботу, до того ж якісно. Маю надію, що людські моменти спрацюють, і вони розуміють, що це школа, це діти, ось тут рядом навчальні класи, і взагалі ми не можемо знаходитися в такому стані. Нині за ситуацією в музичній школі стежить міський департамент освіти. Заступник директора установи Богдан Білов каже, якщо підрядник не реагуватиме на зауваження, угоду з ним, імовірно, розірвуть. Наразі питання не вирішується ніяким чином, перемовини і листування жодного результату не дають. Ми з свого боку також будемо звертатися, щоб з претензією або в добровільному порядку, або в судовому, щоб ці негаразди були вирішені. Ольга Оржій, Тамас Горозія. Новини.